У суботу 30 квітня на Закарпатті у центрі СМТ Ясіня, що на Рахівщині, зібрались на мітинг місцеві віряни з бажанням закрити храми Московського патріархату на території громади. Люди написали заяву про вихід громади зі складу УПЦ Московського патріархату. Про перебіг подій розповів настоятель Свято-Ілінського храму УПЦ отець Володимир Костюшко. Я священник Православної церкви України Володимир Костюшко. Тут насталася така ситуація, що зібрався мітинг на те, щоб закрити московські церкви в Ясінянському ОТГ. І ось приїхав їхній благочинний з Чорної Тиси Віталій Кемінь, який перед людьми тут розпинався, що він не є московська церква, що він УПЦ і тому подібне. Хоча люди йому доказували, показували їхній статус, що вони належать російській православній церкві. І просили його, аби він підписав, що він виходить з московського патріархату і буде тут служити з людьми, з усіма на рідній мові, на українській, як то кажуть. Але він сказав ні, порвав листок, там бумагу йому давали, бо він щось написав. І сів в машину, хотів тікати. Він, як дав по газах, збив людину. Збив людину, приїхала швидка, Славка Жуваківського, та ось його забрали в лікарню. І ми хочемо це просто не залишити, як то кажуть, щоб не спустили судді це на тормозах. Тут поліції було дуже багато, тут поліції було 15 чи 20 чоловік, все це бачили. Вони вже документують, пишуть протоколи, бо приїхала слідча пішов група. Все пишуть. На збори приїхав священнослужитель УПЦ Московського патріархату з села Чорна Тиса отець Віталій Кемінь. Вірники звернулись до отця з проханням підписати заяву, проте отримали відмову. Настоятеля обурило таке прохання прихожан. Пане Костюшко, я не ваш підлеглий. Прошу. Покажіть людям статут. Статут Української Православної Церкви покажу. Де ви належите Росії? Я підреглий Путської партії Української Православної Церкви. Ні. Ні. Будь ласка. Андрій Іванович, будь ласка, зайдіть, винесіть, наберіть єдиний державний реєстр реєстрації. Фількова грамота. Васильку, я вам все мішаю, у нас іще. Чого ви людям, які підтримують Московський патріархат, нарешті не скажете, що так, ви є Українська Православна Церква Московського патріархату? Вона не є Московського патріархату. Наші слова питають. Що я тобі викаю? Отець Віталій йти на зустріч не захотів і тільки доводив, що служить в українській церкві. Потім сів до свого автомобіля та здійснив наїзд на пішохода. Згодом постраждалого було доправлено до Рахівської районної лікарні. Мами головного лікаря Володимира Симулика. Наразі стан травмованого чоловіка стабільний. Його життю нічого не загрожує. Тим часом у Ясіня віряни громади та священнослужителі хочуть, аби питання їх переходу під юрисдикцію Православної Церкви України та покарання священника, який збив чоловіка, вирішилось згідно із законами України, а винні понесли справедливе покарання.